Вставай! Ральф, та що це з тобою? Заводь свій мотор і прасуй свої сукні, сестричко, бо ми скоро відлітаємо! Ральф, що ти хочеш цим сказати? Ми йдемо в інтернет. Що? Пані та панове, вітаю вас в інтернеті! О, круто! Ого, ти тільки поглянь! Це найдивовижніше диво, яке я бачила в житті. Вітаємо у пошуку. Що я можу для вас знайти? Амазонка? Амбар? Амулет? Ні. Нінзя? Нікчема? Ніздря? Ергономіка? Еритроцити? Еркюль? Мені здається, він вгадує, що ти хочеш сказати. Моє автозаповнення агресивне сьогодні. Дай я спробую. Знайди мені сайт такий крутий, щоб аж здуріти. О, такий є лише один. Серйозно? Принцески і герої мультиків? Ого! Як круто! Іди з нами, дівчинко. Салют! Стоп-стоп, дівчата, я принцеса теж. І яка ж ти принцеса? Маєш чарівне волосся? Ні. Чарівні руки? Ні. А звірі говорять з тобою? Ні. Тебе труїли? Ні. Проклинали? Ні. Тебе викрадали? Ні. А ви у нормі чи кликати поліцію? А чи вважають люди, що усі твої проблеми розв'язав великий сильний чоловік? Так. Чому всі так думають? Вона таки принцеса. Make it better, do it faster, makes us stronger. Work is never over.